Вітаю на каналі YouGames. Мене звуть Ігор. І ми сьогодні будемо дивитися на чергового персонажа з настільної гри Unmatched. Дуельної настільного всесвіту, не побоюся цього слова, Unmatched. І сьогодні до нас завітав ще один нагібатор з Unmatched. Перший в нас був, нагадаю, Медуза. Да? І тут в нас прийшов ще один нагібатор. Він же славетний брівноносець Бігфут. Ось такий хлопець. Да? Який разом з дуже цікавим персонажем, да? Який начебто і кроль, начебто і олень. Чорт його зна, не розбереш, хто він такий. Добре. Давайте знайомитися з ними ближче і зрозуміти, а в чому ж така сила і чому він такий нагібатор. Да? Бігфут. Він боєць ближнього бою, в нього 16 одиниць здоров'я, і він переміщується на 3 комірки. Да? Нагадаємо, що більшість всіх персонажів переміщується тільки на 2 комірки. Серед перших 3 локалізованих коробок є тільки 2 персонажа, які бігають на 3. Це Медуза, да, яка теж за сумісництвом є нагібатором, і є Бігфут, який переміщується на 3. Ну, ще можна згадати Синбада, який після прокачки може рухатися і на 4, і на 5. Але в базових в нього теж 2 переміщення. І йому допомагає кролень, да, не то кроль, не то олень. Він боєць ближнього бою, в нього 6 одиниць здоров'я. Ну, середній показник. І подивимося, насправді, на що він здатний, коли будемо дивитися на карти і розуміти, а що ж таке з себе являє ця тварюка або звірюка. Да? Розберемося. І основне вміння нашого Бігфута звучить наступним чином. Якщо наприкінці вашого ходу в зоні з Бігфутом немає ворожих бійців, можете взяти одну карту. Що це значить? Це значить, що якщо ми знаходимося в зоні, де немає бійців, да, наприклад, Робін Гуд десь там в нас подалі став. І тут немає бійців. Я додатково беру ще одну карту. І це дуже сильна властивість, тому що вона постійно дозволяє мені тримати в руці більше карт, ніж твій опонент. Ну, добре, якщо ти граєш проти Робін Гуда, в нього прям дуже багато карт на отримання додаткових карт, да, на отримання додаткових карт, але проти всіх інших персонажів, ну, Робін, Бігфут точно дає фору по набору карт. І ми розуміємо, що, ще раз нагадаю, що в цій грі, якщо в тебе не лишається карт на руках, то тобі буде дуже-дуже-дуже боляче. Тому що твій опонент чітко знає, що ти нічого не можеш протиставити його ультимативним картам, якщо в нього є на руках, і можуть наносити тобі ой, як багато урону. Добре. Всім розібралися. Бере додаткові карти. Скоріше за все, буде завжди з картами на руках. І це є великим плюсом. Давайте подивимося на колоду і чи є там великі плюси, чи всі плюси в нас закладені тут. Ну і давайте, першим великим плюсом є те, що унікальних карт в колоді 11. Знову ж таки, 11. Це як і у Медузи, як і у Робін Гуда, так і у Бігфута. Про що це говорить? Це говорить те, що колода абсолютно прогнозована і керована. Да? Тобто в нас небагато, більшість, не те, що небагато, а більшість карт, які є в колоді, вони там по 3, іноді навіть по 4 екземпляри. І, як завжди, почнемо знайомство з карт, з універсальних. І, як завжди, перше – це перегрупування, яке є універсальною картою. Да? І це або атака, або оборона з силою 1. Є поліпшення на 2. І після бою візьміть одну карту, якщо ви перемогли, натомість візьміть 2 карти. Такі карти 3. Ну, звичайна карта, нема про що казати, вже багато про неї говорили. Рухаємося далі. І це, знову ж, знайома нам карта, каверза, силою 2, з підсиленням 2, і негайно скасуйте всі ефекти карти суперника.
Знову ж таки, карта для того, щоб захищатися від сильних ультимативних карт вашого опонента. Забігаючи наперед, можу сказати, що Бігфут в цьому питанні, в питанні захисту від усіляких ефектів карт, просто красавчик. Тут прям нічого не скажеш. Він прям молодець з точки зору захисту, але давайте рухатися далі. Так, ця карта, якщо в інших колодах вона фактично єдина, яка захищає від негативних ефектів карт суперника, то у Бігфута це не єдиний варіант карт. Такі карти три. Далі. Це відома нам вже карта «Удар з розгону». Да, якщо пам'ятаєте, там то кулак якийсь там, та ще щось, то тут, звісно, ногою. Да, ви подивіться, яка нога там. І там, якщо так прилетить з розгону. Ну, карта силою 3, або на захист, або на атаку. В більшості випадків ви будете її використовувати саме в атаці. Да? Чому? Тому що під час бою, якщо ваш боєць на початку поточного ходу перебував на іншій комірці, значення цієї карти дорівнює 5. Да? Тобто силою 5. Прибігти і лупанути на 5, дуже смачно, таких 3 карти. Да, ми пам'ятаємо того самого Робін Гуда, наприклад, його ультимативні карти, їх 3, і вони стріляють теж на 5. Ну, чому ж смачно, особливо, коли ми добираємо карти, десь бігаємо, на 3 можемо бігати. Та, взагалі, все чудово. Карту зазвичай використовуємо саме в атаці. В обороні ви навряд чи захочете її використовувати. Але її може використати не тільки Бігфут, може використати і Кролень. Теж буде дуже неочікувано, коли прилітає Кролень і б'є тебе на 5. Далі, це карта, яка зустрічалася в нас в інших колодах, у того самого короля Артура, наприклад. Так? І це карта силою 4 на захист і на атаку, і це сутичка, поліпшення на 1. Після бою, якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на 2 комірки. Да? Таких 3 карти. Так само, зачасту ми будемо використовувати її або в атаці, да? Тому що сильно б'є, або в обороні для того, щоб захищатися від сильних атак супротивника, ще й кудись там відштовхнути його. Ну, непоганий варіант, ми з ним вже знайомі. Рухаємося далі. І це карта, остання карта універсальна, яка є в колоді у Бігфута. Омана. Силою 4 і на захист, і на атаку. Може використовувати будь-хто, або Кролень, або Бігфут. І підсилення 2. І після бою перемістіть вашого бійця максимум на 5 комірок. Ви можете переміщувати цього бійця через комірки з ворожими бійцями. Що це говорить? Це говорить про те, що якщо нас загнали десь у якийсь кут, не знаю, давайте отак, да, і тут там стоять ворожі бійці, уявимо, що це у нас помічники, то що ми можемо зробити? Ми можемо, наприклад, або захиститися, або атакувати. І після того ми можемо раз, два, три, чотири, п'ять. Ми можемо просто втікти від наших ворогів, порушуючи базове правило гри, що через комірки зайняті ворогами йти не можна. А тут можна, будь ласка, омана. Ми ввели всіх в оману і вискочили. Дуже непогана карта. Чому? Тому що, особливо, коли ти граєш проти Робін Гуда, там його розбійники намагаються не підпустити тебе до самого Робін Гуда, для того, щоб ти своїм бревном його не стукнув. Да? Будь ласка, використовуємо цю карту і підходимо в притул, тому що за 5 комірок можна пробігти півкарти. Підходимо в притул до Робін Гуда і наступною атакою б'ємо нашого Робін Гуда. Да? Уявимо собі ситуацію, що в нас тут стоять якось тут помічники стоять, десь Робін Гуд далеко, ми б'ємо помічника, розбійника, ще його вбиваємо, і раз, два, три, підходимо в притул до Робін Гуда і граємо якусь сильну карту, наприклад, той самий там удар з розгону. Ми ж починали на іншій комірці, і влітає на 5 Робін Гуду. І прям може його навіть і добити. Тому граємо в задоволення цю карту. Їх таких нас 3, тому нас оточити буде вкрай важко. Як Кролення, так і Бігфута. І тепер рухаємося до наступного типу карт, це захист. І це
єдина карта на захист, яка є в Бігфута, але повірте, її буде більш ніж достатньо, тому що це вам лише вижається. Захист на 3 – це дуже непоганий захист, да? Тому що в середньому, ну добре, 2-3, да? Це непоганий захист. Підсилення 3 і негайно скасуйте всі ефекти карти суперника. Просто скасовую всі карти ефекти, всі ефекти карти суперника, те, що робить те саме, що робить каверза. Да? Тільки каверза захищає на 2, а це захищає на 3. І тому в нас в колоді насправді цілих 5 карт, які можуть заблокувати ефекти карти супротивника. І грати ультимативні карти, які пов'язані з безпосередньо з ефектами, той самий Дракул, там, той самий Джекіл і Хайд, та сама Медуза зі своїми там поглядами кам'яними і таке інше, або той самий Сінбад зі своїми подорожами, ну просто безсилі проти цього велетня. Ну безсилі, тому що ніякі ефекти вже спрацювати не можуть. Це фактично його антиульта, да? Антиультимативна карта, яка просто зводить на нівець всі сильні карти суперника, да? Крім тих, які просто сильно б'ють. Да? Тому у Робін Гуда, який є в цій самій коробці, да? В нього його ультимативна карта, просто сильний постріл на 5. Тому що інакше було б дуже-дуже боляче. Рухаємося далі. І тепер ми переходимо до одного з найсмачніших. Ми розібралися, що з захистом в Бігфута все гаразд. А тепер подивимося, що ж в нас з атакою. І з атакою в нас є наступна історія. Карту, яку може використовувати і кролень, може використовувати і Бігфут. Тактична втеча. Силою 4. І після бою виберіть порожню комірку в зоні цього бійця-нападника, перемістіть туди цього бійця. Тобто, знову таки, ми носимося по карті як шалені. Просто як шалені. Ми можемо підбігти, когось атакувати і втікти, якщо це, наприклад, кролень. Да, тому що кролення не хочеться підставляти. І ми дізнаємося, чому. Або навпаки, ми когось стукнули і перемістилися поближче до наступної нашої мішені. Когось вбили, якогось помічника вбили і ближче підійшли до героя для того, щоб з ним битися. Таких карт 2. Смачна карта. Прям будемо постійно використовувати її властивість, тому що дуже хочемо це зробити. Або навпаки, можемо кудись втікти. Або підійти ближче, або втікти. Далі в нас дикість. Отакі щелепи у нашого Бігфута, і це силою 4. Знову ж таки, вище середньої атака, цілих 3 таких карти в колоді, підсилення 3, і після бою, якщо ви перемогли, завдайте одне поранення кожному бійцеві, суміжному з Бігфутом. Уявляєте, якщо він вірветься десь туди, де є багато розбійників. Да? Прийшов сюди, атакував Робін Гуда, наніс, скоріш за все, якісь рани, да, перемогли, да, ця властивість тільки тоді, коли ви перемагаєте. І ще паралельно і наніс по одному пораненню, а вони з одним життям по одному пораненню нанесли, і все. І фактично масова анігіляція відбулася. Прям чудова карта, підгорає від неї дуже сильно в тих, хто грає проти Бігфута, особливо за тих, ким хочеться оточити ворога. Да? А це зазвичай або розбійниками, або з сестрами у Дракули хочеться оточити. І якось, ну там інколи навіть гарпіями з Медузою, не так частіше, але буває і так. І тут прям аж дуже боляче, коли втрачаєш багато помічників. Да? Тут можна одразу втратити всіх помічників, да? Якщо дуже влучно стати. І фактично, ну там, ця карта, її можна було б назвати ультою, якби не наступна карта. І це старший за саме життя. В народі просто брівно. Да? Силою 6. Просто сильна карта. Такі в колоді 3. Да? І тут ми миттєво згадуємо цього хлопця, який просто плаче десь в сторінці, стоїть отак в куточку і плаче.
Тому що в нього тільки одна карта із калібру з силою 6 на всю колоду в Бігфута. Крім того, що в нього є дикість, в нього є ще й три карти з цим бревном, да? Старший за саме життя. І таким чином він просто махає цим бревном наліво і направо, вбиваючи всіх героїв і всіх помічників. І це ще не все, да? Тому що в нас є ще виверти. І перший виверт, який, знову ж таки, дозволяє нашому Бігфуту рухатися по полю, не зважаючи ні на що. Той, що ходить лісом. В нього є, це може тільки Бігфут використовувати, в нього є підсилення 3. І перемістіть Бігфута максимум на 5 комірок, ви можете перемістити Бігфута через комірки з ворожими бійцями. Те, що я й казав. Нам потрібно когось атакувати, якогось Робін Гуда, якого захищають, десь стоять на проходах для того, щоб ми не підійшли, стоять розбійники. Ми граємо цю карту і раз, два, три достатньо, да, навіть не 5 комірок, 3 комірки. І ми підійшли в притул до нашого Робін Гуда, можемо виробляти з ним все, що нам захочеться. Да? Наприклад, полетить наше бревно, да, старше за саме життя, або кусючі щелепи наші прилітять, да, дикістю ця. Да, кусючі щелепи, це в нас у жербиков там були, а тут дикість. Тобто, прям чудова карта для того, щоб ми швиденько розбиралися з героєм суперника, да, незважаючи на всіх помічників, які є. І далі все ж таки згадуємо про нашого кролення, і це неймовірний виверт. Кроленячі роги може використовувати тільки кролень, такі 3 карти в колоді, і цей виверт працює наступним чином. Перемістіть кролення максимум на 5 комірок. Ви можете переміщувати кролення через комірки з ворожими бійцями. Потім завдайте 2 поранення будь-якому одному бійцю суміжному з кроленням. Знову ж таки, стоїть на скролень. Зіграли ми кроленячі роги. Раз, два, три, 4. Підскочив, лупанув на 2 Робін Гуда. 2, які неможливо відмінити нічим. Таких карти 3. І уявляєте, так? Згадуємо, що у цього хлопця всього 13 здоров'я. І якщо всі 3 карти ми реалізуємо в Робін Гуда, то відбудеться, що половина здоров'я в нього просто не стане. Просто від одного помічника, і нічого з цим Робін Гуд зробити не зможе. Тільки якщо буде ставити таким чином своїх розбійників, щоб не можна було до нього підійти. Ну, це єдиний можливий захист від цієї карти. Тому кролень дуже сильний помічник для Бігфута, який і так по собі дуже сильний персонаж. Ну, добре, ми і так вже там розхвалили його сильно-сильно. Давайте все ж таки підсумуємо трошечки. Ну, по-перше, в колоді з Бігфутом є 3 карти, да, тільки оці 3 карти, які виключно кролення. Тобто, якщо ми вбили кролення, то нам фактично 3 карти на всю колоду, які, ну, які для нас сміттєві карти, тому що навряд чи ми захочемо додавати їх до переміщення. У нас і так вистачає карт на те, щоб бігати по всьому полю. Тому засмічувати колоду будуть тільки 3. Ну, знову ж таки, якщо перемогли кролення, да, то ми трошечки втратили в своєму наступальному потенціалі. Особливо, коли ми ще не встигли відіграти всі карти, які є в колоді, оці кроленячі роги. Коли ми їх розіграли, все, можна вже відправляти кролення на як танк, щоб він приймав на себе всі рани, які можна, а Бігфут вже буде добивати. Добре. Давайте подивимося, які ж сильні сторони є в нашого персонажа. Да? Ось наш нагібатор Бігфут і які сильні сторони. Давайте почнемо спочатку. Здоров'я. Сильне? Сильне. 16 одиниць. Здоров'я – це багато. Швидкість. Прям неймовірна швидкість. Крім того, що в нас 3 швидкість, у нас багато карт, які дозволяють бігати майже по всьому полю, робити що завгодно, бігати лісами, оминаючи всіх ворогів, які стоять
у нас на шляху. Прям супер. Контролюємо карту повністю. Далі це властивість наша з добором карт. Тобто ми завжди будемо з картами на руках. Да? І знову ж таки, оцей хлопець знову починає десь плакати в куточку. Чому? Тому що... Давай, цей куточок відправиться плакати. Чому? Тому що йому так сильно потрібні карти, а їх в нього майже немає на добір. Його, в нього завжди дефіцит цих карт. Далі. Сильний помічник. Да? Як ми вже розібралися, він реально сильний. Він може бігати знову ж таки по всьому, по всій карті і ще й наносити рани, які неможливо ніяк зблокувати. Дуже сильний. Ну, особливо, якщо це на початку гри приходять ці карти, все. Вважайте, що ви вже на 70% перемогли. Далі. Це наступною сильною стороною є реально сильні карти на атаку. Ну, дійсно реально сильні карти на атаку. Те, що ми дивилися. Тут і на 6 три карти атака. І дикість, яка б'є на 4, але потім ще можна на одиничку поранення. Да, то це ще додатково 1, 2 або навіть 3 рани. Да, тобто вона з потенціалом в 5, 6 або 7 насправді. Да, не забуваємо тут на 4 атака. Ну і не забуваємо, що удар з розгону, який ми в колоді з Бігфутом завжди будемо використовувати, завжди захочемо використовувати як карту для атаки. Так, далі. Далі, наступною сильною стороною Бігфута є сильний захист. Да? Те, що ми сказали, що фактично 5 каверс в нього в колоді. І ще й з підсиленим захистом деякі. Ну, захист сильний, тобто можна сміливо йти в бій, не боятися, що тобі прилетить безнаказано якась сильна-сильна атака. Ну, і в принципі, мабуть, ми перелічили все, що можна було, записали в сильні сторони. Які ж в нього слабкі сторони? Ну, насправді, їх навіть не виявлено. Я не знаю, які в нього можуть бути слабкі сторони. Навіть коли вбивають його кролення, все одно він лишається достатньо сильним. Це не знову ж таки, хлопчик, що ж ти тут у нас стоїш в куточку? Повернись до нас все ж таки. Бо якщо вбивають Мерліна у того самого короля Артура, то це майже 100% програш. Якщо на початку бою вбивають Мерліна. Якщо на початку бою вб'ють кролення, то це нічого не значить для Бігфута. Бігфут ще має там шалений потенціал для виграшу. Тому я не знаю, які слабкі сторони, і тому він, ну, дійсно є одним з трьох найсильніших бійців з перших трьох коробок анмачту. Як грати за Бігфута? Да? Як грати за цього персонажа? Все просто. Можемо робити певний цикл. Да? Ми беремо, добираємо карти, підбігаємо, б'ємо боляче в обличчя, да? Коли прилітає якесь там на 6, або на 5, або на 4. За необхідності захищаємося і так повторюємо до перемоги. Інколи в проміжках запускаємо кролення для того, щоб він знову ж таки бив когось коцав. А так, набрали карти, прибігли, вдарили, захистилися. Якщо хтось від нас відбіг, знову прибігли, вдарили. Якщо потрібно, захистилися. Час від часу запустили кролення, добили і добили персонажа. Все. Супротивнику. В принципі, гра за нього виглядає нескладною. Да? Коли з'явилася перша коробочка, да, всі радили грати саме за Медузу, тому що вона прямий персонаж, що всім початківцям мається на увазі, що вона прямий персонаж, просто там атакуєш, захищаєшся, атакуєш, захищаєшся, там особливо тактики можна там не вигадувати. Фактично, коли з'явився Бігфут, фактично він став ще більш прямим персонажем. Біжиш, б'єш, можеш кудись втікти, набратися нових карт, знову біжиш, б'єш і
так до перемоги. Як грати проти Бігфута, якщо так сталося, що вам доводиться битися проти Бігфута? Ну, тут вже все залежить від вашого вміння грати в анмач. Чому? Тому що вам потрібно бити його сильніше, ніж він б'є вас, да? Враховуючи його сильний захист. Як це зробити? Зробити через властивості ваших персонажів, через ультимативні карти ваших персонажів, але пам'ятаючи, що тут 5 карт на відміну ефектів, тому треба вміти вгадати. Да? Це умовний mind game. Ви маєте вміти зіграти свою сильну карту тоді, коли Бігфут не зможе правильно від неї захиститися. Тому тут тільки максимально реалізовувати потенціал вашого бійця. Чи то король Артур, чи то Синдбад, чи то хто завгодно, Дракула чи хтось інший. Тут просто потрібно максимально реалізовувати свій потенціал. Знати колоду Бігфута і добре грати своїм бійцям. І тоді вас, звісно, як і за будь-якого бійця в Unmatch, є завжди шанс виграти. Тому що, незважаючи на те, що і вважають його нагібатором, там, так само, як і Медузу, так само, там, як і Шерлока Голмса, але якщо ти добре вмієш грати в цю гру, награв вже кілька партій, кілька десят партій, да, то грати проти того самого Бігфута непогано вдається. Тому навіть для того, щоб наочно побачити, як це відбувається, навіть ось таким персонажем проти Бігфута, да, Робін Гудом, можете подивитися наш летсплей, де ми грали, де Ілля грав за Бігфута, а я грав за Робін Гуда, і я зміг стати мисливцем на відміну від більшості партій, коли мисливцем виступає саме Бігфут. Тому якщо хочете дізнатися, як битися проти Бігфута, дивіться летсплей по підказці. Ну і на цьому з обзором Бігфута, мабуть, все. Розібрали його повністю. Всім дякую за те, що подивилися. Ставте лайки, коментуйте і до наступних зустрічей на нашому каналі. Всім пока-пока!